Цей день настав. ЗСУ в Херсоні. Те, чого ми так довго чекали. Українці виходять на вулиці звільнених міст і сіл з прапорами, вигуками «Слава Україні!» та зустрічають українських військових зі сльозами на очах. Рашисти накивали п'ятами, а Херсонщина поступово повертається під контроль України. Це наслідок дуже тривалої завзятої операції Збройних сил України, які методично довбали мости, переправи, позбавляючи противника постачання, підриваючи його можливості захищатися та атакувати. Тож, втеча рашистів з правобережної Херсонщини – це насправді логічний крок. Є думка, що у військовому плані для рашистів це був єдиний варіант, щоб забрати свої боєздатні частини на Лівобережжя. Та все ж таки, що це? Черговий жест доброї волі? Отрицательне наступлення? Капітуляція? Очевидно, ми спостерігаємо чергову, дуже знакову перемогу України у цій війні. Щонайменше такого ж масштабу, як і попередні дива під Києвом та Харковом. Як розвиватимуться події далі? Чи варто очікувати чогось подібного і на лівобережній частині Херсонщини? Про це і не тільки я поговорив з авторитетним військовим експертом Михайлом Самосом. Пане Михайле, одразу з короткого запитання. Що означає втеча рашистів з Херсону? Насправді ситуація була фактично зрозумілою з точки зору військової справи, що росіянам треба звідти виходити близько вже липня цього року. І я особисто робив висновки, що росіянам треба звідти виходити, бо з військової точки зору їхнє угруповання втратило будь-які наступальні можливості. Чому липень? Тому що українська армія отримала далекобійні високоточні засоби, такі як «Хаймарси», тому вже мала можливість повного вогневого контролю над всім Херсонським плацдармом, тобто правобережжям Дніпра Херсонської області, і в тому числі і переправи, логістику, командні пункти, склади з боєприпасами, те, що ми бачили. І в цьому випадку неможливо було створювати росіянам вже навіть теоретично наступальне угруповання, яке би могло йти на Кривий Ріг та Миколаїв з Одесою, а тому перебування там перетворювалося, в принципі, на поступове знищення того угруповання, яке там знаходилося. В зв'язку з цим можна було прогнозувати, що росіяни зроблять це по мірі підвищення тиску з боку Збройних сил України. Очевидно, що це було рішення особисто Путіна зберегти там військове угруповання, зберегти контроль над Херсоном, оскільки це мало значення в рамках його кампанії стосовно проведення так званих референдумів і подальшої анексії території для того, щоб підняти бойовий дух російського населення і так далі, що не вдалося, звісно. Але рано чи пізно це мало статися, тобто російські війська мали би прибратися з правобережжя Дніпра, оскільки їм що далі, то було вже просто нестерпно знаходитися, бо тиск українських військ, причому не просто, наприклад, фронтальний тиск, а тиск, як кажуть, у всіх вимірах і на всю глибину, ширину позиції, він був постійний, він був болючий, і логістика що далі, то погіршувалася. І в зв'язку з цим можна сказати, що 2 тижні, а може і більше, тому було прийнято рішення про поступову передислокацію, скажімо так. Отже, їхня втеча з правобережжя Херсонщини – це логічний крок. Втім, не можу не поцікавитися у вас тим, що наприкінці вересня «Нью-Йорк Таймс» писав про те, що російське військове командування просило в Путіна відійти з правого берега Дніпра, але той не дозволив. От що змінилося, на вашу думку? Я думаю, якраз причиною стала аргументація в тому, що там є найбільш підготовлені підрозділи, і вони можуть згодитися на інших напрямках. Тому що, звісно, якщо зараз ми подивимося на розвиток ситуації, на всіх напрямках українська армія наступає, тисне, а росіяни навіть після проведення так званої мобілізації не змогли сформувати, що дуже цікаво, не змогли сформувати ударне угруповання на території Білорусі.
І якщо далі так піде, то ну, якщо і надалі посилати все більше військ, наприклад, на Херсонський напрямок, хоча там абсолютно з військової точки зору ніяких перспектив у росіян зараз немає, вони, можливо, генерали аргументували Путіну так, що немає перспектив на даний момент. Ми проведемо, наприклад, зараз стратегічну операцію з Білорусі, завдамо там поразки українській армії, і після того вже повернемося до Херсону, взагалі Херсон, Одеса. Зараз вже втратили те стратегічне значення, бо ми їх не можемо взяти, бо в нас пошкоджено наші можливості Чорноморського флоту. Ми просто не можемо зараз нормально підготувати угруповання на півдні, тобто з Херсону на Миколаїв-Одесу і на Кривий Ріг. Тому нема сенсу, давайте, може, проведемо операцію з Білорусі. А для цього нам треба вивести війська з Херсону. Тобто, можливо, така аргументація. І крім того, в них був план заморозити Україну, знищити українську енергоструктуру і таким чином просто переломити ситуацію на фронті, примусити Україну до переговорів. Знову не вдалося. Так, шкода завдана Україні, українській енергоструктурі, але не той ефект відбувся. Тобто, нам просто почали більше надавати допомоги. І якщо Іран зараз не передасться ж такі балістичні ракети Росії, то такого масштабу ракетні удари вони вже не зможуть проводити просто фізично. А Україна кожного дня отримує все більше і більше протиповітряної протиракетної оборони, і ця тенденція, звісно, вимагає для російських генералів ухвалення інших рішень. Тобто вони розраховували на масовані ракетні удари, перелом ситуації не відбулося. Тепер вони доводять Путіну, що його намагання там утримати будь-якою ціною Херсон, бо вони ж його анексували. Для них це проблема. Вони вже включили це в Конституцію, фактично. А тепер, виявляється, вони звідти виходять, і Україна без проблем забирає ці анексовані території. І нічого не сталося. Ніякої ядерної війни не сталося. Тим, що погрожували апокаліпсисом хто завгодно там в Росії. Тобто це було важке рішення для Путіна особисто. Для військових це було полегшення, бо вони намагаються зараз хоча б якісь сили зберегти і теоретично перевести їх на лівий берег, а потім пообіцяв вже Путіну, що вони підготують там через 2 місяці, наприклад, операцію з Білорусі. І таким чином знову будуть пробувати ламати ситуацію. Пане Михайле, останнє запитання, як щодо подальших перспектив? От звільнити лівобережжя Херсонщини до кінця року. Це взагалі реально? Насправді, відразу про лівий берег. Насправді, лівий берег, він не виглядає лінійно. Тобто, якщо ви маєте на увазі форсування Дніпра зараз, то це на порядку денному, я думаю, не стоїть. Тому що це дуже важке завдання і воно не має сенсу. Оскільки для України зараз більш актуально зафіксувати фронт по Дніпру і перекинути ті сили, наші потужні, підготовлені, навчені сили, які воювали і воюють зараз, і звільняють нашу територію на Херсонському напрямку, на інші напрямки. Наприклад, Мелітопольський, наприклад, Волноваха, Маріуполь. Це є ключовими точками для того, щоб фронт російський взагалі посипався. Якщо ми перекриваємо наземний коридор з Росії через Маріуполь, Мелітополь до Криму, то тоді логістика Криму взагалі перетворюється на дуже проблематичну. Тобто кримський міст так і не запрацював до кінця, і кажуть, що за оцінками експертів десь ще, ну, мінімум півроку, а можливо більше, він буде знаходитися в такому стані. Тобто немає можливості відремонтувати у всякому разі до настання там доброї погоди, а це буде аж десь там квітні місяці, коли можна буде активні роботи проводити. В будь-якому разі сам кримський міст зараз не здатний забезпечити всю логістику навіть Криму. Я вже не кажу про угруповання на лівому березі. Крім того, якщо ми проводимо успішні операції Мелітополь в напрямку Криму, то тоді ми відрізаємо і те угруповання, яке зараз знаходиться на лівому березі. І воно просто опиняється в котлі, фактично. Це такий величезний котел, але фактично він опиняється в котлі, і потім вже можна говорити про переправи через Дніпро, щоб створювати проблеми для цього угруповання з різних флангів. Але це вже операція, яку будуть планувати Збройні Сили України. Але я підкреслюю, що для нас фіксування зараз фронту по Дніпру – це дуже важлива штука. Це дуже важливий
особливо з точки зору скорочення активних фронтів, активних районів бойових дій і перенесення зусиль Збройних сил зараз на тих напрямках, які є потрібними якраз для командування Збройних сил України, для того, щоб розвивати свою стратегічну ініціативу. Питання підтримки України продовжує бути визначальним акцентом в американській політиці, що продемонстрували проміжні вибори до Конгресу США. Цього тижня в «Укрінформі» вийшла стаття, де розповідається, що республіканський електорат розділився на тих, хто поставив під сумнів подальшу допомогу Україні, та тих, хто за її продовження. Та все ж, як демократи, так і більшість республіканців запевняють, що продовжать підтримувати Україну. Зазначає автор публікації, наш власний кореспондент у Вашингтоні Ярослав Довгопол, з яким бесідує Роман Цимбалюк. Привіт, колеги! На зв'язку Вашингтон. Так, у нас зараз телеміст Київ, американська столиця. Ярослав Довгопол, власний кореспондент «Укрінформа», працює на місці. Ярославе, у нас важливе питання. Ти знаєш, що весь світ дискутує на тему, що краще для їх держави – республіканці чи демократи? І, власне, за підсумками цих проміжних виборів до Конгресу, на що ми можемо очікувати? Ну і, мабуть, треба почати з результатів, що там зараз в частині підрахунку голосів. Вітаю, Романе, вітаю всіх глядачів. Офіційні результати виборів до Конгресу ще не оголошені, і очікується, що цей процес триватиме певний час. У Палаті представників, ми знаємо, що Конгрес США двопалатний. Є нижня палата, яка називається Палата представників, і верхня – Сенат. У Палаті представників, за попередніми підрахунками і прогнозами фахівців, дійсно лідирують республіканці вже на нинішньому етапі. Для того, щоб отримати більшість у Нижній Палаті, потрібно виграти 218 місць. Я дивлюсь дані Washington Post станом на четвер. У демократів підтверджена перемога 159 конгресменів. Вірогідно, перемогу отримують ще 28 і усього по демократичній партії 187. У республіканців підтверджена перемога 188, вже більше, плюс 24 мають всі шанси перемоги, усього 212, тобто недалеко від 218. Невизначеними голосами, які зараз підраховуються, залишається ще 36 місць. Тобто вже зараз можна говорити про потенційну перемогу республіканців, що в принципі і було очікуване. Однак, тут треба зауважити, що червоної хвилі, як заявляли деякі республіканські керівники, не сталося. Чому червона хвиля? Тому що республіканці історично мають червоний колір як символ, демократи мають блакитний, синій або блакитний. А це означає, що різниця, тобто немає червоної хвилі. Що це означає? Різниця між кількістю демократів і республіканців не буде такою великою, і лідер республіканської більшості буде вимушений проявляти політичну гнучкість, передусім всередині партії, де вагу набирає протрампівське ультраправе крило МАГА. Якщо говорити про Сенат, станом на зараз там рахунок приблизно рівний, і вирішити, чия буде більшість в Верхній Палаті, зможе фактично лише один голос. Зараз існує така вірогідність, що доведеться чекати другого туру виборів сенатора у штаті Джорджія, і це планується на 6 грудня попередньо. Там двоє кандидатів, за підрахунками, дуже близькі один від одного, однак жоден із них не набрав 50% для того, щоб в такій ситуації бути переможцем. Чому важлива більшість? Більшість і в Палаті представників, і в Сенаті означає не лише більшість голосів під час голосування законів, майбутнє голосування. Більшість означає ще право цієї партії очолювати комітети. Комітети, наприклад, в Палаті представників мають великий вплив на бюджетні питання. В Сенаті вони мають великий вплив на призначення ключових посадовців, починаючи від міністрів, заступників міністрів, завершуючи керівниками агентств і послами. Тому така ситуація.
Ярослав, ти сказав про цю групу МАГА, зрозуміло, Make America Great Again. Так, наскільки буде вона потужною? Бо, наскільки я все ж таки розумію, саме представники цієї групи, це найбільш наближені до екс-президента Трампа, і, власне, вони є такими, скажімо, ізоляціоністами, правильно ж? Все правильно. МАГА, як ти і сказав, Make America Great Again, це виборче гасло президента Трампа. Починаючи ще з його виборчої кампанії, коли він змагався за посаду президента на перших виборах. Кандидатів на нинішніх виборах у Конгрес США підтримував сам екс-президент Дональд Трамп. Він їздив по округах і виступав на їхню підтримку. Крім того, до цього числа можна також дорахувати людей, які висловлювали особисту підтримку Трампу на виборах 2020 року, які він програв. За останньою інформацією, остання інформація видання Axios, американського видання, у Палаті представників очікується близько 80 конгресменів, які ставили під сумнів програш Трампа на виборах 2020 року. Це не означає, що всі вони мага-конгресмени, однак вони таким чином підкріплюють цей кокус мага в Конгресі США. Саме представники цього крила виступали з заявами про припинення підтримки України. От, якщо згадати, найбільш яскравий з них – це конгресвумен зі штату Джорджія Марджорі Тейлор Грін, яка заявила на мітингу в Айові, що за правління республіканців жодного пені не піде для України. Ще один такий адепт політичних поглядів Трампа, кандидат на місце сенатора США Джей Ді Венс. Він сказав, що головне – це війна в Україні стосується європейців, а не Сполучені Штати. І вона відбувається на задньому дворі Європи, тому Європа має з цим розбиратися. Тобто їх політика, як ти дійсно сказав, вона орієнтована на ізоляцію, на те, що інтереси Сполучених Штатів мають бути попереду, внутрішні інтереси, а зовнішня політика не повинна стосуватися грошей або, скажімо так, великих сум на допомогу інших країн. Ярославе, я все одно не можу зрозуміти. Ну, погодьтеся, що республіканці, в принципі, це, ну, так, скажімо так, якщо ми міряємо політичними спектрами, це праві. І дуже дивно, коли вони, ну, скажімо так, офіційно фактично заявляють про готовність піти з міжнародної арени, тому що лідерство, воно теж приносить користь, гроші, ну і багато чого. І от тоді, з огляду на це питання, так от ця позиція групи МАГА, вона реально загрожує підтримці України з боку нового Конгресу? Можна сказати, що Трамп він зламав свого часу і продовжує ламати ідейні підходи республіканської партії із середини. З ним не згодні багато керівників республіканської партії та впливових членів. Але все ж таки в самій республіканській партії це має вплив. От, наприклад, наприкінці жовтня лідер республіканської меншості в Палаті представників Кевін Маккарті, який хоче стати лідером більшості в новому Конгресі, республіканської більшості, він заявив, що партія не виписуватиме незаповнених чеків для України. Що таке незаповнений чек? Це коли ви даєш Україні, наприклад, чек, вона вписує сама собі суму в його розумінні, яку допомогу вона хоче отримати. Це викликало резонанс всередині партії серед ідейного крила республіканців. Наприклад, лідер республіканців у Сенаті Міч Маконел одразу закликав адміністрацію Байдена прискорити військову допомогу Україні і сказав, що республіканці в новому складі будуть приділяти цьому велику увагу, щоб допомога дійшла до адресатів. Багато сенаторів і конгресменів з республіканського боку виступили
також на підтримку ідеї підтримку ідеї, що Україна надалі буде отримувати велику допомогу. Двоє великих друзів України, сенатор республіканець Роб Портман і демократ Кріс Кунц, приїхали минулого тижня в Україну для того, щоб продемонструвати, що ця підтримка залишається двопартійною. Якщо брати історично, то республіканська партія була завжди на позиціях силового тиску на Москву за радянських часів, після того, як Україна отримала перемогу. І зараз, в принципі, цей підхід залишається таким самим. Як МАГА вплине на подальші процеси? Це, можна сказати, процес вірогідно ускладниться. Але, як сказав президент Байден, демократія США впродовж останніх років зазнавала випробувань. І навряд чи нинішні вибори до Конгресу США, Сполучених Штатів змінять двопартійну підтримку України. Я би сказав так. Оптимістично. Ярославе, дякую тобі. На зв'язку з Вашингтоном був Ярослав Довгопол, власний кореспондент Укрінформа в Америці, в Сполучених Штатах. Підписуйтесь на канал. Дякую тобі. Дякую. До побачення. В середу Європейська комісія офіційно запропонувала пакет фінансової підтримки для України на наступний рік обсягом до 18 мільярдів євро, в середньому 1,5 мільярда на місяць. У комісії розраховують, що це допоможе задовольнити значну частину короткострокових потреб України у фінансуванні, які наш уряд та МВФ оцінюють у 3-4 мільярди євро щомісяця. Про подробиці розпитаємо радника президента України з економічних питань Олега Устенка. Я так розумію, що радіти запропонованій Єврокомісією новій програмі фінансової підтримки нам ще поки що зарано. Бо, по-перше, це рішення все ще не остаточне і воно потребує змін до законодавства ЄС. І ми бачимо, що є відверті противники цього рішення. А по-друге, йдеться не про безповоротну грантову допомогу, а саме про кредит, який хоч і на пільгових умовах, але нам все ж таки доведеться повертати. Чи дійсно це так? Ну, я б сказав би ось що. Ну, перше, це те, що ми маємо принципове рішення з боку Європейського Союзу з приводу того, що ми отримуємо 18 мільярдів євро. Це добра новина. Те, що стосується взагалі фінансів, то тут є достатньо таким важливим фактором, який треба завжди, про який завжди треба пам'ятати, це не тільки сума коштів, яку можна отримати, але і графік отримання цих коштів. І стосовно графіка отримання цих коштів, отут є, я б сказав би, така, ну, певна зона ризиків. Нема жодних сумнівів, що 18 мільярдів євро надійдуть в наступному році. Але коли саме вони почнуть надходити до України, то тут є відкрите питання. І ось чому є відкрите питання. Бо коли ми говоримо про цю додаткову допомогу з боку Європейського Союзу, про фінансування дефіциту нашого бюджету, є два можливих варіанти, які вони можуть задіяти. Перший варіант – це безпосередньо видати кошти із власного бюджету. І другий можливий варіант – це дати нам гарантії і запозичити кошти для нас. Тобто вони самі вийдуть на міжнародні фінансові ринки, будуть запозичати кошти, але будуть їх запозичати для нас, для наших потреб. І там тоді інша процедура. Яка точно буде процедура задіяна, ідуть наразі технічні консультації. Але ще раз, точно ми отримуємо ці кошти, зона ризику – це лише графік отримання цих коштів. Чому для нас це важливо? Для нас це важливо пам'ятати з приводу того, що в нас тут дефіцит державного бюджету на наступний рік – 38 мільярдів доларів. Якщо з цих 38 мільярдів доларів 18, ми розуміємо, буде надходити з Європейського Союзу, але це теж проблематична зона. 3,5 мільярди дефіциту по місяці, тобто кожен місяць 3,5 мільярди дефіциту. Якщо Європейський Союз говорить з приводу того, що вони дають 1,5 мільярди кожного місяця, ну, уявіть собі ситуацію, що якщо є затримка, скажімо, в один з яких місяців, наприклад, в січні. Тобто треба вирішувати проблему, де перекредитуватися, де взяти оці 1,5 мільярда
доларів, які вони мають нам надати для того, щоб підтримувати, покривати наш дефіцит. З цієї точки зору питання до кінця ще не вирішено. Чи можуть у нас бути перспективи отримання від інших країн фінансової допомоги, враховуючи таку от хитку ситуацію з цим? Так, якщо ми говоримо взагалі про фінансування, то з цих 38 мільярдів доларів, якщо 18 мільярдів є домовлені з Європейським Союзом принципово, що вони нам дають, все одно залишається приблизно 20 мільярдів доларів, які треба знайти для того, щоб фінансувати дефіцит державного бюджету. На всяк випадок, я просто нагадаю, що той дефіцит, який виник НАКС, це не якісь помилки в економічній політиці, це проблеми, які пов'язані з війною. Коли ворог нищить нашу економіку, він і не дає можливості відповідно отримувати достатньо коштів до державного бюджету. Якщо коштів в державному бюджеті отримується недостатньо, і навіть не дивлячись на те, що витратну частину державного бюджету достатньо сильно зменшили, порізали по всіх напрямках, залишивши незмінними лише все те, що стосується безпеки, оборони і соціального сектору. По решта секторах є якісь такі зрушення, але вони незначні, я так би сказав, незначні. Тобто дві головні статті витрат бюджету в нас є. Ну їх треба фінансувати. І це розуміють всі, в тому числі наші союзники. Сполучені Штати Америки і решта союзників, які в нас є. І тому розрахунок іде на те, що частково кошти будуть надходити від Сполучених Штатів Америки, частково кошти будуть надходити від інших наших союзників, і частково кошти будуть надходити від міжнародних фінансових інституцій, включаючи Міжнародний валютний фонд. І все це загалом має перекрити оцю дірку в державному бюджеті, яка виникає на наступний рік. Я б теж повернув би вас ще весною цього року, коли було перше засідання вже після початку війни на нашій території з боку Росії, коли була перша зустріч, відкриваючи цю першу зустріч вже після, коли розпочалася війна, головуючий в той період часу Німеччина, канцлер Шольц, він навіть в своїх ремарках, які на відкритті були цієї зустрічі, він сказав, що Україна має отримати повну підтримку, в тому числі і фінансову підтримку. Ми розуміємо, що в нас виникають проблеми з державним бюджетом, і фінансова підтримка тут буде достатньо сильна і рішуча, будемо підтримувати стільки, скільки буде потрібно. І далі це було багато разів повторено з боку наших решта союзників. І навіть такі заяви, які зараз лунають з Вашингтону від президента Байдена, він ще раз підтверджує, що підтримка Україні буде продовжуватися. І ця дискусія, яка йде там, скажімо, в Сполучених Штатах Америки, або частково спекуляції, які виносяться вже на загал з приводу того, чи буде, чи не буде підтримуватися Україна. Вона буде підтримуватися, зважаючи і на те, що 70%, навіть більше 70% плюс громадян Сполучених Штатів Америки вважають, що це потрібно робити. Тобто вони будуть тиснути на власний уряд з цієї точки зору. Ця підтримка буде продовжена, бо всі розуміють, що проблеми, які в нас виникають, це не проблеми, які пов'язані з нашими помилками, це проблеми, які пов'язані з війною. Але те, що говориться, і мені здається, що це достатньо правильно говориться, з приводу того, що не буде відкритих чеків. Зрозуміло, що відкритих чеків не буде. Відкритих, тобто яку суму ви хочете, ви там можете поставити. Такого, звичайно, не буває ніколи і ніде, і навряд чи ми будемо виключеними. Але те, що вони перекроють цю дірку, яка є в нашому державному бюджеті, тут жодних сумнівів немає. Єдине лише питання, коли буде прийнято рішення, і друге питання, яке може виникати, знов-таки, це графік надходження цих коштів до державного бюджету України. Суму надходження, запозичення, які ми маємо зробити в наступному році, якщо я правильно розумію, це будуть комбіновані і кредитні кошти, і грантова допомога, правильно?
Так, так саме так і є. Частина коштів, яка взагалі надходить в Україну і навіть в цьому році, вона розподіляється між грантовими коштами і кредитними ресурсами. Зрозуміло, що наша позиція полягає в тому, що ми знаходимося в цьому становищі, коли брати кошти в кредит навіть з незначними відсотками, це достатньо важко для нас. І тому для нас грантова допомога, тобто кошти, які даються, але за них не сплачується відсоток і вони не повертаються, зрозуміло, що вона більш не те, що приваблива, а більш така нормальна, враховуючи нашу ситуацію, яка виникла. Так само буде продовжуватися в наступному році. Думати, що там є якась дуже значна проблема в тому, що ми беремо кошти навіть в кредит, я б теж не став би, бо вже після закінчення війни можна буде говорити з приводу того, яким чином будуть виплачуватися кошти, можна робити велику конференцію стосовно наших кредиторів, і там вирішувати це питання, яким чином, який графік виплат. Ну, тобто все це обговорюємо. Головне це зараз перемогти, а відповідно дати можливість нашій економіці нормально функціонувати, відносно нормально. Говорити про переговори, про кредитну підтримку не лише від окремих країн, а й від міжнародних фінансових інституцій. Чи додають вони оптимізму? І, приміром, якою, на вашу думку, може бути нова програма співпраці з місією МВФ, яка цього тижня починає роботу в Україні? Ну, перше, про що б я сказав би, це те, що Міжнародний валютний фонд знаходиться в постійному діалозі з українською стороною. Тобто ми завжди в повному діалозі з Міжнародним валютним фондом з перших днів початку цієї агресії Росії проти нас. Ви знаєте, що в Відні була вже зустріч з Міжнародним валютним фондом. Це друга зустріч, яка буде відбуватися, обговорюються технічні деталі. Якщо говорити, то ця програма буде достатньо значною, великою. Мова йде про значний обсяг програми. Я не готовий зараз сказати про саме який обсяг йдеться, але це значний обсяг на тривалий період часу. Частково ці кошти можна буде використовувати знов-таки на покриття дефіциту нашого державного бюджету. Друга зустріч, вона, я б сказав би, дасть можливість вже фіналізувати рішення, бо в нас був прийнятий державний бюджет, вже зрозуміло макроекономічні параметри, які прогнозуються, навіть не дивлячись на той великий ступінь невизначеності стосовно макроекономічних показників. Скажімо, коли на наступний рік був розроблений прогноз стосовно того, як буде розвиватися українська економіка, то Міністерство економіки давало такі значні розбіжності, скажімо, від мінус 0,5% до плюс 15% зростання. Чому такі розбіжності виникають і чому ускладнено зараз макроекономічне прогнозування? Бо в країні йде війна, частково Росія продовжує наносити такі достатньо важкі втрати по нашій економіці, скажімо, якщо ми думаємо з вами про інфраструктуру, критичну інфраструктуру, по якій ворог постійно б'є. Зрозуміло, що це не вкладається в такий звичайний макроекономічний прогноз. Але той, що є, він такий відносно, я б сказав би, песимістично-реалістичний. Він прогнозує, він дає можливість розраховувати на те, що українська економіка буде зростати в наступному році, незначно, але зростати на 3-4% в наступному році ми можемо зрости. Інфляцію ми бачили з вами, прогнозована на рівні приблизно 30% по наступному року. Це велика інфляція, але якщо подивитися, скажімо, в порівнянні з іншими країнами, прийнятна з точки зору того, що ми знаходимося у стані війни. Оці головні макроекономічні показники, які так важливі для загальної оцінки потреб бюджету, вони узгоджені, і зараз просто можна буде додатково їх проговорити з місією Міжнародного валютного фонду. Тобто ми достатньо оптимістично
можемо дивитися на нашу подальшу співпрацю і на відкриття нової програми з МВФ. Це був радник президента України з економічних питань Олег Устенко про перспективи фінансової підтримки Заходом України. Цього тижня ворог знову завдав удару по енергетичній системі України. У багатьох регіонах все ще тривають планові та аварійні відключення електромереж. Попереду зима, і рашисти, напевне, будуть продовжувати тероризувати українців ракетними ударами по критичній інфраструктурі країни. Як підготуватися до можливих тривалих відключень електрики? Як і чим зігрітися? Та скільки це коштує? Розбиралася журналістка «Укрінформу» Юлія Горбань. Майже місяць Україна живе в режимі жорсткої економії світла. В уряді вже закликали населення готуватися до найскладнішої зими. Можливо, без світла, тепла та газу. То що робить населення, аби не замерзнути та не жити в темряві, з'ясовував «Укрінформ». Павло мешкає у київській багатоповерхівці і вже продумав, як мати світло і зв'язок на випадок повного блекауту. Має кілька потужних павербанків, швидкі зарядні пристрої, батарейки, що живляться через порт мікро-USB, а також ліхтарики, яких вистачить на кілька місяців. Він може в такому режимі, його вистачить, коли зовсім світла немає, 800 годин. 800 годин – це, ну, однієї зарядки вистачить на всю зиму майже. А ще Павло має портативні сонячні панелі. Ось така зовсім невеличка, розрахована на 28 Вт. У сонячний день вона назбирає енергії, щоб підживити телефон лише наполовину. Тож для важкого зимового періоду він придбав більшу. Її можна легко вивісити за вікном багатоповерхівки. Якщо сонце у вас, воно ж орієнтовано 90 градусів сонце, що падало, ну, десь може зарядити парочку таких пауербанків, десь частину автомобільного акумулятора. У офісі компанії EcoFlow показують портативну зарядну станцію. Це як великий павербанк, але ще й з розетками. Коштує він від 30 тисяч гривень. Але черги за такими на пару тижнів. Попит зріс не в десятки, а в сотні разів. Найчастіше їх скуповують працівники IT-індустрії та сім'ї з маленькими дітьми. Найголовніше – це оці розетки. До них ми можемо підключати настільні лампи, фени, чайники. Але важливо, щоб чайник, до речі, був не більш ніж 1,5 кВт. Якщо буде 2 кВт, він не зможе його потягнути, саме цей пристрій. Більші пристрої зможуть це зробити, він – ні. Холодильник, телевізор ми теж сюди зможемо підключити. Ще потужніше і ще дорожче джерело енергії – так звані павер-хаби. Ціна на них починається від 250 тисяч гривень. За ними полюють мешканці великих приватних будинків. Такі павер-хаби універсальні, можуть живитися від сонця, мережі чи генератора. Холодильники, телевізори, чайник, мікрохвильовки, роутери, система охорони, телефони, планшети, ноутбуки – все, що там є у родини. Система десь може 7-10 кВт в день будинок споживати. Якщо ми беремо систему на 15 кВт, плюс сонячні панелі, плюс там є в нас монітори, це все-таки технічне, скажімо так, приладдя, з цією системою люди можуть прожити 2 дні у будинку абсолютно спокійно. Роман, як ніхто, знає, як це – жити без світла, тепла і газу, адже мешкає в Бучі і залишався там під час окупації. Готуючись до зими, він найперше придбав перетворювач енергії, акумулятор і сонячні панелі. Навіть осіннє сонце попадає, мені вистачає нагріти ними бойлер, скипятити чайник, зробити вам кави. От, в принципі, будинок функціонує абсолютно в нормальному режимі. Ну, це в сонячний день. Коли вже день пасмурний, то відповідно вже або зовнішня електроенергія, ну, а як та, як її відключають, то вже тоді в економному режимі. А ще Роман потіснив газовий котел твердопаливним. У мирному житті для обігріву будинку вистачало лише газового. Але твердопаливний зможе обігріти будинок практично усім, що горить. Все працює тільки на тому, що нагріло буквально те, що під ногами валяється. Звісно, якщо вже доведеться на крайняк, то там і дрова підуть, і які заготовлені, і дрова підуть, які вже будуть довше працювати, гріти. От. Ну, так що замерзнути навряд чи вийде. На початку війни Роман роздобув бензиновий генератор. Але тоді в окупації швидко зрозумів – немає пального, немає світла. Тож після такого стрес-тесту чоловік вирішив зробити дім повністю автономним. Я зрозумів, що
Це треба закрити. Хай воно буде там не настільки там потужне, але якщо цей момент закрити, що я буду незалежний в енергопостачанні і в енергоносіях для опалення, то в принципі, срать я хотів на москалів. Нині магазини техніки найбільший попит фіксують на обігрівачі різних типів, батарейки, павербанки, ліхтарики. Відповідно до попиту зросли і ціни. Не змінилася лише вартість обігрівачів. Якщо говорити про такі речі, як павербанки чи ліхтарики, то їхні ціни в середньому зросли на 20-25%. Зарядні станції – це своєрідна новинка цього сезону, адже багато людей про них дізналися, так як дуже зручна річ. Їхні ціни зросли в середньому на 35%. Якщо ж говорити про генератори, дизель, бензин, то це доходить до 100%. Я прогнозую, що це тимчасове таке збільшення цін. Думаю, що найближчим часом вони повинні знизитись. Дизельні генератори і джерела безперебійного живлення зараз в найбільшому дефіциті. Раніше вони були нішовою групою товарів, а тепер стали критично необхідні великій частині бізнесу. Жоден виробник не був готовий до такого попиту на певні категорії товарів. І тут навіть можна сказати, знаєте, що тут з'являється певний затор на виробництві. Ми це розуміємо, ми розуміємо, наскільки важливо нашим покупцям бути впевненим, що той чи інший товар у них буде. Того ми розміщуємо в себе на сайті таке поняття, як передзамовлення. І поки фізично товару немає ще в магазині, покупець точно знає, що він вже за ним зарезервований. Поки українці вивчають асортименти, стають в черги на замовлення, в повітряних силах попереджають. Росія може готувати новий масований удар. А синоптики нагадують, зима наближається. Наступного тижня перші заморозки. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Євген Любімов, Укрінформ. Чому у російських чоловіків будуть звернуті шиї? Як українці збираються перемогти завдяки комарам та в чиїй смерті винен радіодиктант? Про це нам розповість наша експертка із соцмереж Оля Лісовська. Всім привіт! Що ж, поговоримо про те, чим цього тижня жили соцмережі. Російська пропагандистка Маргарита Симоньян хоче до України. Їй, бачите, захотілося подивитися на наших чорнобрових Оксан та заспівати «Ніч, яка місячна». За всіх українців їй влучно відповів секретар РНБО Олексій Данілов. Наші чарівні Оксани будуть плювати на собачі могили ваших чоловіків, які лежатимуть зі звернутими шиями або без них. Оксани теж нагадали, що вони не російські матріони і що російських чоловіків будуть зустрічати тільки так. А інші користувачі в соцмережах нагадали, що «Ніч, яка місячна» – це не витвір Совєтського Союзу, а пісня, яка була написана ще до утворення СРСР, слова і музику, до якої написали Михайло Старицький і Микола Лисенко. Також українці запропонували новий та сучасніший текст до цієї пісні. І не забувайте, якщо симоньянки і їхні чоловіки сунуться на нашу територію, то покинуть її тільки так. Операція «Москіти проти московитів». В Україні оголосили часткову мобілізацію. Планують призвати 300 тисяч бойових комарів. Саме так міністр оборони Олексій Резніков вирішив потролити постійного представника РФ при ООН Василя Небензю, який раніше заявив, що Україна володіє безпілотниками для розповсюдження комарів, заражених небезпечними вірусами. Згодом у соцмережах почали жартувати і про мобілізованих мух, і про те, що Кримському мосту потрібно бути обережним. Та навіть згадали давно вже забутих кровосій. В оперативному командуванні «Південь» пожартували, що треба бути обережними з домашніми комарами, бо можете вбити ненароком і бойового. Потім, на жаль, вони видалили цей допис, але повідомлення зрозуміле. Жоден комар більше не буде знятий на камеру. Новорічні ялинці у Києві бути? Компанія Folk Ukraine показала, як може виглядати головна ялинка країни. Цього разу ялинка буде не про новорічне диво. Цього року зовсім інша історія, наголосив президент Folk Ukraine Ігор Добруцький. У Твіттері вже оголосили, що настав час для головної української суперечки. Бо, як відомо, срач – одна з улюблених українських традицій.
Багатьом українцям ця ідея, м'яко кажучи, не дуже сподобалась. Нікуди не поділись проблеми зі світлом та теплом, тож люди вважають, що наразі не актуально встановлювати велике дерево з гірляндами. Комусь здається, що при нинішніх умовах доведеться звати професорів з Гогвартсу для її освітлення. Але ми хочемо, щоб ви не поспішали хапатися за серце. Деякі користувачі наполягають, що гірлянди на ялинці споживають менше електроенергії, ніж під'їзд будь-якого будинку. А також про те, що влада завжди встановлювала додаткові генератори для її роботи. Водночас деякі небайдужі кияни ініціювали петицію щодо заборони встановлення новорічної ялинки. У КМДА тим часом відповіли, що її встановлення буде вирішуватися ближче до кінця листопада з урахуванням безпекової та енергетичної ситуації. Колаборант Сергій Стрімоусов загинув у ДТП на Херсонщині. Це підтвердив так званий глава Херсонської військово-цивільної адміністрації Володимир Сальдо. Українська влада поки не надавала офіційних підтверджень, а очільник Херсонської ОДА Ярослав Янушевич заявив, що на даний момент вони не можуть ані підтвердити, ані спростувати інформацію щодо загибелі Стрімоусова. Скажу одне, нас не цікавить ані життя, ані смерть колаборантів, написав Янушевич. І ми його повністю підтримуємо. Але це не завадило нашим співвітчизникам створити найкращі меми і жарти світу про цю ситуацію. Смерть Стрімоусова збіглася із днем проведення радіодиктанту. Тож користувачі припускають, що він наробив занадто багато помилок або не витримав чуттєвості цьогорічного диктанту і вирішив нарешті вмерти. МВС України нагадало, що правила безпеки дорожнього руху можуть врятувати життя. А Сергій Притула прокоментував, що Стрімоусов ще легко відбувся. Інші зрадники потім будуть мріяти про такий кінець. Хочемо нагадати усім подібним Стрімоусову, що вони Кремлю не потрібні. І їх, як свідків путінського провалу, легко можна буде прибрати. Антивакцинатори теж мають власну думку щодо смерті колаборанта. Кажуть, нібито помер від побочок. Але хто ж нам скаже правду? Але якщо ви хоч трохи засмутилися смерті колаборанта, у нас є для вас весела пісенька на його честь. Жив один хлопчина на ім'я Кирил, за російський мір усім серцем він топив. Та якщо ти зрадник, земля тебе чекає, і подох Кирил, тепер його немає. Де ж Кирил? Ох-ох-ох, а його нема, він здох. Де ж Кирил? Ох-ох-ох, а його нема, він здох. А що існує варіант того, куди ж так поспішав Стрімоусов? А вже ж, на концерт до Кобзона або на термінову нараду до Жириновського. Але навіть там Кирил буде говорити «все в порядку, все під контролем». Невдовзі після смерті Кирила Стрімоусова з'явився указ президента РФ про нагородження за мужність та відвагу Кирилушки посмертно. Тобто він навіть не дотягнув до героя. Що ж, таким був цей тиждень у соцмережах. Ми продовжуємо слідкувати за найбільш актуальними та обговорюваними темами. Тож, аби завжди бути на передовій новин, не забудьте підписатися на наш Твіттер, Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. До нових зустрічей! Цей день точно увійде в історію. День, який вкотре показав світу силу наших громадян та Збройних сил України. А ще ми знову побачили, що вторая армія міра – це звичайні терористи і найманці, які з ганьбою залишили місто, яке їм так і не вдалося підкорити. Втім, маємо пам'ятати, що ця важлива перемога далася нам великою ціною. Слава кожному захиснику і захисниці, які віддали своє життя у боротьбі за нашу незалежність і свободу. Все буде Україна. Привітає з Херсона! Ми терпіли, ми ждали.
Ми ждемо тільки вас! За наше майбутнє! 6 років, малятку! За наше майбутнє! Обламуй к чортовій матері її! Героям слава! Слава нації! Може, де це Російської Федерації? Слава Україні! Героям слава! Нації слава! Наверно, виходимо. Що, ви контролюєте? Контролюй, контролюй, чердаки. А ну так вот помолчи. Мина! Мина! Я не знаю, как это делать.